Вишукані меблі, елегантний одяг, фарфоровий посуд, чорно-білі світлини та газети у міщанській світлиці до деталей відтворили інтер'єр 19 століття, в якому мешкали заможні проскурівчани. В оновленій залі музею міста й справді можна відчути атмосферу міщанського побуту, почитати дореволюційну пресу, побачити фотографії жителів Проскурова та до дрібничок роздивитись елементи інтер'єру кінця 19-го, початку 20-го століття. Експонати для міщанської світлиці збирали, так би мовити, з миру по нитці. Деякі речі чекали своєї черги у фондах музею, інші приносили небайдужі хмельничани, як от цю дореволюційну картину та двометрове старовинне дзеркало, яке випадково знайшли в кузові зіла. В кузові закинутого зіла. І його сюди ми його привезли, його саме робітники музею відреставрували і зробили таким, яким воно є. Всі реставрації брали участь і студенти, і активісти, і музейники, і тому воно вийшло для мене найбільш дороге і цінне всі експозиції. Та справжньою окрасою експозиції самі музейники називають диван-софу з понад столітньою історією. Це дуже цікавий, такий рідкісний екземпляр. І хочу ще сказати, що це саме оригінальний диван кінця 19 століття, саме зроблений в Проскурові. Ось такі меблі напівкустарним методом виробляли на цій фабриці. Це фабрика Шильмана, в цього підприємця, теж міщанина, в нього навіть був свій театр, тобто цей будинок культури, який ми знаємо сьогодні. Частину експозиції присвятили письменнику Олександру Купріну та його повісті «Поєдинок», події котрої відбуваються в нашому місті. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.